Ми також знаємо, що так. Я перенаберу, я сейчас тут самое, я тебя перенаберу, давай, давай, все, я тебя наберу сейчас. Сергей, вы да. Щойно вышли с від Юрия Луценко. Что там с ним? Что кажут лікарі? Ну, я его тільки що бачив, йому зробили томографію. Я не пам'ятаю весь діагноз, там точно струс мозку, там закрита черепно-мозгова. Подробиці я вас. От дивіться, зараз виходить, зараз будемо чіпати. Ви її тоді. Почекайте, тобто я зараз їду далі на наші ці речі. Добре, Іра добре. Якраз. Дякую. Іра. Так. Іра, прокоментуй, будь ласка, Іра, громадський. Скажіть два слова, що там, що кажуть лікарі? Ну, закрита черепно-мозкова травма, струс мозку. Відкрита рана 3-сантиметрова, кров йшла, то зашили зараз. Це де? На лобі десь? З боку тут десь, вище візка його вдарили, там дуже серйозно йшла кров, то зашили. 3 гематоми підшкірних. Ага. Пролома черепа немає, слава Богу, Бог милував, при тому, що хлопці там серйозно били. Він розмовляє, 3 рази втрачав свідомість, але зараз його накололи, то він більш-менш якби в нормальному стані. Основне, що він просить, розуміючи, що ті хлопці, які сиділи в автобусі «Беркут», це є чисті виконавці, ніякої помсти. Він просить людей не мститися, тому що вони фактично накручені своїм керівництвом і виконували їхні накази. Ага. Це основна якби просьба передати всім, щоб трималися і не вздумали мстити «Беркуту», бо це звичайні виконавці. Іра, а ви постраждали? Ну, я встигла трошечки, мене хлопці встигли відтягнути, але там пару ударів я теж отримала. Но не так серйозно, як Луценко, так, ага, скользяще. А кажуть, що, ну, от говорив охоронець, що не виходив, що він то пам'ятає, то не пам'ятає, що сталося. Ну, він сталося втрачав свідомість, ну, це якби звичайна ситуація стресова. Я думаю, що це зв'язано з струском мозку і з тою черепною. Ага. Будемо наблюдати, його будуть поклали в реанімації і будуть наблюдати, як буде розвиватися ця картина. Ага, і скажіть нам, що, будь ласка, що будете робити? Будете звертатися в міліцію, мабуть, так? Будемо приймати рішення вже, хай він трошечки відійде. Я хочу, щоб його понаблюдали. Саме головне, це щоб якби не було ніяких ускладнень, в першу чергу. І що можна, от як це сталося? Розкажіть в двох словах. Ми приблизно чули, але що ви зайшли в автобус? Ми під'їхали, бо по Фейсбуку люди, які знаходилися там на території, і хлопці з автопробігу попросили підтримки депутатів там і так далі. Ми під'їхали з Луценком, побачили дуже серйозно схвильованих людей, які вимагали показати посвідчення всіх тих беркутівців, які знаходилися в цьому автобусі. Я як народний депутат зайшла в автобус, Юра, як бувший міністр внутрішніх справ, під керівництвом якого вони служили, син разом з ними тренувався в спортзалі «Беркуту». Юра звернувся до них з промовою врегулювати ситуацію, думати перед тим, як виконувати злочинні накази, розуміти, яка ситуація в країні, спробував їм розповісти, що насправді відбувається, яку роль вони відіграють всі ці ганебні ситуації, спробував якби людей трошечки навести на путь істини. Я, як народний депутат, вимагала їх відповідно до статусу народного депутата, стаття 16-17, і відповідно до закону про міліцію представитися, показати свої посвідчення як працівникам міліції. Я хотіла зрозуміти, що це за люди в широких випадках, якщо вони виконують службові обов'язки, якщо вони вважають, що вони законні дії вчиняють, представтесь, будь ласка, покажіть свої документи. Я, як народний депутат, вимагала від них представитися. Ну, година розмови ні до чого не привела. Ми зрозуміли, що люди просто зазомбовані, залякані. Керівництво «Беркуту» їх лякає тим, що люди їх по одному зловлять, що будуть їх вбивати, що будуть їх наказувати. Хлопці перелякані, сиділи просто перелякані хлопці в шоломах. Тому те, що ми побачили, говорить про одне. Їх використовують як тупу силу. Хотілося б все-таки ніякої помсти, а віднестися до того з розумінням. Але з автобусу вийшли? Ми вийшли з автобусу, почали розмовляти з людьми, відійшли на пару метрів, побачили, що люди підійшли до автобуса, почали розкачувати автобус, відкрилися передні, задні двері, пішов газ.
Вискочив Беркут і почав людей бити, перелякані вискочив Беркут, почав людей бити, відтісняти їх від автобуса. Народ хлинув, Юра побачив, бо він стояв десь метрів п'ять, він розмовляв просто з людьми, що робити далі в цій ситуації. Побачив, як побили хлопців і пішов на Беркут, розставив руки, щоб показати, що захистити людей. Сказати, що я ваш бувший міністр, будь ласка, не бийте людей. Ну, але розумієте, коли Беркут входить в раж, вони не без розбору. Він отримав десь 8-10 ударів. Впав. Після того впав, втратив свідомість, і після того Беркут, як побачив, що Луценко впав, пустили кіки. Ага, а розступилися. Його теж били, ну, 8 так? разів вдарили його дубінкою, ну чого ж там в нього закрита кров йшла, ми тримали пальцем, так сильно юшила кров. Ага. Ну от така от ситуація. Його відтіснили, почалася потасовка, і ми викликали швидку, і винесли, зробили живий коридор і винесли його. Дуже вам дякую, тримайтеся. Що ще? Дуже важлива інформація щойно надійшла нам. Розсилаються терміново темники по всім засобам масової інформації з проханням терміново поставити інформацію про те, що у Луценка відмовили нирки без посилання на джерело, просять поставити цю інформацію. Це брехня. Ірина Степанівна, все нормально. Ірина Степанівна, скажіть, будь ласка, цю брехня, інформацію. Це брехня, ніяких, йому зробили томографію. Три основних діагнози, які поставили, я вже сказала, це закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, гематоми і відкрита рана, яку зашили 3 сантиметри. Добре, дуже вам дякую, тримайтеся. Ми знаходимося тут під лікарнею, зараз тут Ірина Луценко щойно вийшла з лікарні, зробили Юрію Луценко томографію, в нього струс мозку, закрита черепно-мозкова травма, є рана на голові, і зараз він перебуває в реанімації, громадське буде стежити за цією ситуацією, вже зранку повідомить, що з Юрієм Луценком, як в нього буде стан здоров'я. Передаємо слово.